Вівторок, 17 жовтня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому розпочався опалювальний сезон. Розпорядження про це напередодні підписав міський голова Олександр Семчишин. Насамперед тепло подадуть в дитячі садочки, школи, соціальні та лікувальні заклади. Далі підключать житлові будинки. В усіх багатоповерхівках міста встановлені лічильники обліку тепла. Це дозволяє мешканцям самостійно регулювати температуру і таким чином економити гроші. Нагадаємо, торік опалювальний сезон у місті стартував 3 листопада, завершився 13 квітня. Хмельницькі волонтери хочуть придбати швейну техніку, аби виготовляти одяг для українських захисників. І просять небайдужих допомогти коштами. Вартість одного оверлоку – майже 25 тисяч гривень. Нині ж зібрали лише 1/4 частину суми. Я взагалі кравець-закрійник за освітою і маю часто звернення по ремонту одягу, заміна замка, чи просто ремонт штанів, чи там негайно пошити якийсь маскувальний костюм. Ось такі речі виконуємо дуже часто. Ось тому в даний час збираємо гроші на оверлок. Це швейна техніка, яка нам потрібна для роботи, тому що ми збираємо багато різних тканин для маскувальних сіток, і ми маємо можливість відшивати хлопцям спецодяг, якісь окремі ремонти робити, також робити футболки, носки, балаклави і будь-які речі, які потрібні не лише на фронті, а й навіть на госпіталь, тому що на госпіталь ми також часто збираємо речі і купуємо за свої кошти. Носки – це зараз є дуже важлива річ, до речі, і дівчата, які є зі мною в команді, ми купляємо секонд-хенді кофти, розпускаємо їх і в'яжуть носки самі. Ось такі речі дуже важливі. Але носки можна також і пошити на оверлаку з зайвих шматочків, які в нас йдуть на маскувальні сітки. Хмельницьке державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство пропонують залишити в комунальній власності громади. З таким листом хмельницький міський голова Олександр Семчишин звернувся до керівництва Фонду державного майна України. У ньому, зокрема, наголошується на важливості роботи підприємства в умовах повномасштабної війни. Адже медичні протези, котрі виготовляє заклад, допоможуть у відновленні здоров'я поранених захисників. Аукціон з продажу протезно-ортопедичного підприємства, оголошений регіональним відділенням Фонду держмайна, відбудеться завтра, 18 жовтня. Хмельничанам та вимушеним переселенцям, які опинилися у складних життєвих обставинах, опікуються працівники благодійного фонду «Карітас». Це близько сотні людей похилого віку. В рамках проєкту «Догляд вдома» 6 соціальних працівників готують їжу, купують харчі та ліки. Окрім того, допомагають із хатніми справами. Сьогодні до проєкту долучилися студенти Хмельницького інституту соціальних технологій. Так як вони є люди похилого віку, в них може бути, що немає ніякої допомоги і треба допомагати. Мені дуже подобається з ними можна поспілкуватися, щось нового дізнатися, послухати, як колись було. Соціальний працівник має велике навантаження, це 15 людей, і фізично не в змозі виконати той об'єм роботи, який потребують ці люди. Так як це люди старшого віку, вони часто не бачать, не можуть дотягнутися, не можуть дойти, тому ми залучаємо волонтерів. Ми працюємо по державному стандарту, це чіткі проговорювання, прописування виконаної роботи. За одну годину часу, на жаль, не все встигається. Тому, коли ми бачимо, що чи стан погіршився, чи квартира змінилася не в найкращу сторону, ми запитуємо дозволу, чи вони згідні, аби їм допомогли. Зазвичай вони згоджуються через те, що фізично самому це неможливо зробити. Сьогодні був запит на миття вікон. Це є по домовленості один раз на рік для нашого соціального працівника. Від сьогодні автобус номер 3 працює за зміненим маршрутом. Тепер він з'єднує Озерну з мікрорайоном Ракове, зокрема, доїжджає до кладовища. У будні пасажирів перевозить 4 транспортних засоби. Вони курсують з інтервалом у 35 хвилин.
У вихідні два автобуси з інтервалом в 1 годину 10 хвилин. Нагадаємо, раніше трійка сполучала Озерну та Дубове. Зміни у маршрут внесли на засіданні виконавчого комітету. Бронзову медаль Міжнародної олімпіади з географії здобув учень НВО номер 5 Артур Бедрак. Зокрема, за участь у командному заліку із Національного польового дослідження. Цьогоріч у конкурсі змагалися 158 учасників з 29 країн. Українська команда брала участь в олімпіаді в онлайн-форматі на базі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Цьогоріч конкурс базувався у Індії, проте через недостаток фінансування на міжнародному рівні проводився він також онлайн. Проте усі українські учасники збиралися разом у Чернівцях. Ми виходили на місцевість, до річки Прут, брали зразки наносів і досліджували їх в лабораторії. Він був переможцем міської, обласної олімпіади, тому його взяли і на всеукраїнську. Там він посів третє місце, але робота його була настільки сильною, і члени журі побачили, що дитина розумна, тому наш Артур потрапив на всеміжнародну олімпіаду з географії. З Хмельницької області він один, тому це на велика честь і гордість для нашого закладу освіти. Десь щось підвела якась система, не було інтернету, тому, можливо, і це ще дало те, що в нього третє місце. Могло бути ще й краще. Хмельничан навчатимуть, як правильно поводитися зі сміттям. Організують майстер-клас працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Під час заходу учасникам розкажуть про локації для сортування, види відходів і їхню переробку. Відбудеться екологічний воркшоп завтра, 18 жовтня, о 16:00 у Центрі управління відходами в мікрорайоні Ракове. Він, нагадаємо, розташований на перетині вулиць Чорновола – Пілоцька. Для участі в заході необхідно заповнити заявку у Google-формі. Посилання на неї можна знайти на Facebook-сторінці офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Щороку в місті з'являється все більше і більше об'єктів, за допомогою яких можна відсортовувати свої відходи, але лише невелика кількість населення розуміє, як правильно сортувати, як розрізняти різні види відходів, що, наприклад, переробляється, а що не переробляється. Тому подібні заходи ми проводимо для того, аби уточнити, пояснити, які ж все-таки відходи можна переробити, яких пакувань, наприклад, варто уникати, тому що вони взагалі не переробляються. І зауважую, що через те, що центр знаходиться в мікрорайоні Раково, тому ми заохочуємо якраз жителів мікрорайону Ракова, інших ближніх мікрорайонів прийти і познайомитися з центром, зрозуміти, як він працює, і вже далі сортувати відходи вдома і приносити їх, аби якнайменше шкодити довкіллю. Ми проведемо воркшоп щодо розумного поводження з відходами, де ми усім охочим жителям Хмельницької громади розповімо про те, як сортувати відходи, як повторно використовувати їх, яке може бути друге життя одягу, побутовій техніці, меблям, також розповідаємо, як зменшувати кількість відходів, тобто які є альтернативи, тому запрошуємо. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19:00, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!